Українські бійці відбили спробу окупантів взяти під контроль трасу Бахмут Лисичанськ. Про це у телеграмі повідомив голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. У дописі йдеться, що росіяни щодня отримують наказ просуватися далі, але через великі втрати не завжди можуть його виконати. За словами Гайдая, тільки за час штурму Лисичанська у ворога тисячі загиблих і поранених. А після того як у України з'явиться більше далекобійної зброї, перевага ворога в особовому складі буде нівельована. Очільник Луганської обласної військової адміністрації також зазначив, що завдяки влучності наших бійців, які за останні два тижні знищили кілька складів на окупованій території, рашистам стало набагато важче продовжувати штурм.